Вітаю, в ефірі програма «Панорама тижня». І просто зараз вашій увазі, чим жила Вінниччина протягом останніх 7 днів і про події, що вже стали історією. Через конфлікт на Сході Маріуполь прийнято вважати гарячою точкою на мапі України. Хоча сьогодні це прифронтове місто активно відроджується, долаючи доволі мирні проблеми господарського характеру. Що спільного між Вінницею та Маріуполем, знають наші кореспонденти. Місто над морем має площу 135 тисяч кілометрів квадратних. Аби забезпечити жителям вільний рух, 2016 року прийняли стратегію розвитку муніципального транспорту. Тут такі ж його види, що й у Вінниці – трамвай, тролейбус та автобус. Нині відбувається оновлення автопарку, який був зношений на 80%. Тепер ТТУ має нові тролейбуси марки «Дніпро» та німецькі «Мани», автобуси «МАЗ». Найближчим часом муніципалітет презентує 5 чеських трамваїв. Проте на цьому не зупиняються. У нас виходить на лінію порядка 36 тролейбусів. По стратегії розвитку їх має бути більше 100. На сьогоднішній день таких красавців у нас на лінію виходить 23 штуки. В планах більше сотні. Трамваїв на лінію виходять 54-55 штук. Крім оновлення транспорту, муніципалітет займається оптимізацією маршруту. Проїзд в автобусі коштує 4 гривні, тролейбусі і трамваї – 3,50. До 2021 року ми приведемо повністю парк техніки ТТУ в надлежащее состояние і весь парк буде оновлений. Аби новий транспорт швидко та якісно обслуговував містян, створили підприємство «Маріуполь-Автодор». Штат налічує 250 працівників. Совершенно нова німецька техніка фірми «Фогель» і катки «Хам», які ви тут також бачите, вони працюють тут, на цьому участку дороги. Інвестиції з міського бюджету в приобретение техніки – 53 мільйона гривень. Також минулого року в Маріуполі запрацював центр надання адмінпослуг на кшталт вінницьких. На сьогоднішній день ми надаємо 163 адміністративні послуги. Найтоповіші, найпопулярніші – це послуги земельного характеру, реєстрація нерухомості, фізичних осіб. Міська влада також виявила проблему вивезення сміття і негайно взялася за її вирішення. Сьогодні 490 чоловік займаються уборкою нашого міста. Помимо того, що ці людей ми набрали, їх потрібно було обучити, їх потрібно було важливо забезпечити средствами малої механізації. Ми купили коси, ми купили високорези, ми купили техніку, на яку їх доставляють, на яку вони грузять. Ми створили умови. Окрім розв'язання комунальних проблем, маріупольці налагоджують своє дозвілля та культурний розвиток. Вперше на сході України влаштували масштабний триденний фестиваль «Маріуполь-Сіті». Маріуполь уже дише мирною життю і пора виходити на вулиці, пора просто віддихати. Дуже хотілося, щоб ми зняли от цю велику тривогу, яку зібрали за 3 роки от тої ситуації, яка є. Безпеку відвідувачів і артистів забезпечували 9 сотень правоохоронців. Були підключені патрулі Нацполіції та гвардії, прикордонники. Тим часом на морі патрулювали рятівники. В нетрезвому стані – це найрозпространеніше нарушення, яке, к сожалению, наші віддихаючі понапиваються і лізуть в воду тонуть. Ми намагаємося всіх спасти. За час проведення свята фактів серйозних порушень громадської безпеки зафіксовано не було. Гості опенейру на деякий час могли забути про прифронтові будні та відволіктись від думок, а що ж буде завтра. На Вінниччині найбільшими боржниками із виплати заробітної плати є Іванівський спецкар'єр та Жмеринський водоканал. Усього ж таки горе бізнесменів 8, а сума неповернутих людям коштів складає 2 мільйони 345 тисяч гривень. Що заважає інспекції праці покарати винних, чому перевірки припинились і хто, окрім цієї структури, матиме вплив на тіньовиків та зарплату, з'ясовувала Тетяна Матякубова.
Півроку інспектори Держпраці перевіряли підприємців на предмет тіньової зайнятості та виплати зарплат в конвертах. Причому діяли за зверненнями працівників, яких побільшало в 2,5 рази. А вже з червня Мінсоцполітики заборонило будь-які інспекції і передало ці повноваження радам. Департамент як такий самоврядного контролю, який є при міській раді, йому буде делеговані ці повноваження, визначений підрозділ із розрахунку попереднього 10 чоловік. Але це має бути розглянуто тільки на слідуючій сесії міської ради. Інспектори Держпраці можуть лише відвідувати підприємців та надавати їм рекомендації і не більше. Місцеві ради об'єднаних територіальних громад та міст обласного значення також не поспішають брати на себе такі обов'язки. До речі, за 6 місяців перевірок один з інспекторів встиг погоріти на хабарі. За хабар 6 тисяч гривень попередньо, то що ми почули в ухвалі суду, особі 60 років, ну, ми до кінця ще не з'ясували, тому що не повідомляна інформація, але саме головне, що 6 тисяч гривень, за даними того, що він перевіряв напрямок, це максимальний штраф 510 гривень. В області проблему низького рівня оплати праці вирішили розв'язати економічним методом, а саме створити конкуренцію на ринку праці. Ніякі перевірки нічого не зроблять. До тої пори, поки ми не створимо економічні умови конкуренції на ринку праці. Якщо він вийде суб'єкт, він декларує середню зарплату 7,5 тисяч гривень, повірте, це кардинально змінить ситуацію на ринку праці Вінницької області. Той, хто думає, чи виплачувати мінімальну зарплату 3200, дуже добре тепер подумає, чим йому взагалі займатися. У Держпраці вже 2 місяці очікують від профільного міністерства зразків посвідчень та актів, тому робота повністю призупинена, а відтак у порушників трудового законодавства нині період відлиги. Півроку американська компанія Delphi підшуковувала майданчик під будівництво власного інвестиційного проєкту. Вінницький 45-й завод обрали не випадково. Тут є відповідна промислова база, інфраструктура та кадровий потенціал. Як закладалися підвалини майбутнього гіганта, бачила і наша знімальна група. Працівники 45-го заводу активно демонтують своє обладнання, а вже до вересня місяця тут почнуть встановлювати обладнання американської компанії Delphi, яка спеціалізується на електричному обладнанні для автомобілів Mercedes. Олександр Тищенко супроводжував даний проект 1,5 року, тому знає про закулісся все. Останній раунд перемовин тривав 4 доби поспіль, а товщина підписаної угоди сягнула 12 сантиметрів паперу. Зате стартували оперативно. Ми відібрали 80 робітників, які перші поїдуть в Івано-Франковськ, наше підприємство «Карпати» на навчання, де вони пройдуть теоретичну частину, вони пройдуть практичну частину і стануть на конвеєр, де їх фахівці «Карпат» будуть навчати. Також ми розгортаємо, ведемо зараз демонтаж в цехах, готуємо проекти, готуємо документи. І у нас вже заходять підрядники робити перші ремонти. Для обласної влади даний проект – черговий крок до диверсифікації регіонального виробництва, локомотивом якого традиційно виступає сільське господарство та переробка. Нині ж акцент зміщують на більш високотехнологічні галузі. Питання організації виробництва, саме сучасна система організації виробництва, система контролю якості, опанування нових навичок, тому що сьогодні набирається середній персонал, який повинен знати, наприклад, знання іноземної, англійської мови. Це ми говоримо про те, що фактично будуть відбуватися дуже великі зміни в частині на ринку праці. І це має дуже важливе значення. Заробітну плату заявили на рівні 7,5 тисяч гривень, але потік охочих стримує одна важлива умова. Середній вищий менеджмент повинен знати англійську мову. Оце ми столкнулися з цією проблемою. Зараз от у нас представники Delphi HR обучають наших HR-ів по персоналу людей, по найму, як це робити, кого підбирати. Уже на першому етапі інвестор вкладе 11 мільйонів євро. З вересня розпочнуть монтаж обладнання і виробництво. При цьому ставку робитимуть не на кількісні, а на якісні показники, аби відразу завоювати високі іміджеві позиції у цій трансатлантичній корпорації.
Питання безпеки на автошляхах Вінниччини порушували під час чергової сесії Якушинецької об'єднаної територіальної громади. На порядку денному було понад два десятки питань – виділення коштів на капітальний ремонт доріг, заходи з каналізування та землеустрою. Серед нагальних – встановлення поблизу міста Вінниці світлофора. Небезпечний відрізок шляху, за який відповідає Якушинецька громада, вже вартував життя двом пішоходам. Вибори щодо створення об'єднаної територіальної громади провели ще у квітні, втім юридично процес поки не затвердили. Фінансово підтримати Якушинецьку громаду держава зможе лише з нового року. Тож допоки вирішують поточні питання, вишуковуючи кошти в місцевому бюджеті. Ми вчимося, маємо понаписувати програми і прийняти ці програми. Це як і роздільне сортування, це каналізація, це дороги, це освітлення доріг. Сьогодні громада веде боротьбу за встановлення світлофора на небезпечному відрізку автошляху. Чи не щомісяця тут трапляються автопригоди. Останнє, на жаль, з летальними наслідками. При виїзді з села Зарванець в районі метро епіцентра нагрузка на автомобільну дорогу державного значення теж велика. І тому, коли люди виїжджають з села в напрямку міста, це коли, в основному це у час пік, коли на роботу їдуть, тоді дійсно є проблема, неможливо виїхати на лівий поворот, неможливо здійснити, тому що дуже багато автомобілів. Як хочуть, так і їздять. То тут якби б навіть знак висів би, тут ніхто не обращає уваги. Це якби тут гаїче стояло, отко, то вони ще може притормажували. А так ніхто не обращає уваги. На минулій сесії місцеві депутати проголосували за виділення 400 тисяч гривень на встановлення на цьому місці світлофора. Допоки виготовлявся проект, ціна питання зросла до 900 тисяч гривень. Наша громада готова піти на співфінансування цього об'єкту. У нас є цих 400 тисяч, я думаю, що ми депутати підтримують і ми їх в співфінансування включимо. І бажаємо, щоб нас почули, тому що дійсно дуже поганий виїзд. Також одностайним рішенням депутатського корпусу виділили 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника загиблому односельцю в зоні АТО. Крижопільський центр надання адміністративних послуг – єдиний на весь район, тому для отримання довідок та дозволів доводиться їхати здалеку. При цьому люди нарікають на те, що не завжди сільські голови до їхніх проблем дослухаються. Відтак доводиться оббивати пороги кабінетів районних чиновників. У центрі надання адміністративних послуг відвідувачів небагато, поза як вдалося розмежувати соціальні і адміністративні послуги. Зараз ми надаємо 130 видів послуг. Надаємо послуги структурних підрозділів райдержадміністрації та територіальних органів центральних органів виконавчої влади. Надаємо послуги відділу містобудування та архітектури. Працює в нас сектор державної реєстрації, це державний реєстратор бізнесу і державний реєстратор майна. Зазвичай найбільше звернень стосовно операцій з землею. Особливо останнім часом набрала обертів незаконна оборудка з паями. Дуже багато зловживань якраз колишніх, які пішли по перереєстрації права оренди земельних паїв, в тому числі підробляють. І в основному зараз десь якісь є судові тяганини, то це якраз по тих справах, що були тоді, приймались, реєструвались. Тому зараз ми виходимо з того положення, розглядаємо ці справи. Подібні центри мали б відкритися ще й в об'єднаних територіальних громадах, але Крижопільський район – один із аутсайдерів об'єднавчих процесів. Тому людям доводиться їздити за кожною довідкою за декілька десятків кілометрів. Влітку в прозорих офісах Вінниці ажіотаж навколо субсидій не менший, аніж в опалювальний період. До фахівців із питань соцзахисту черги з самого ранку. Одні з'ясовують, чому їм відмовлено у субсидії, інші оформляють документи на відшкодування зекономленої держдопомоги за комірне. Наплив громадян у прозорому офісі правобережжя значний. Пенсіонер Володимир Григорович у черзі за консультацією. Хоче з'ясувати, чому йому відмовили у субсидії на літній період. Зимні призначили, а літній – ні. От я прийшов узнати, чому, в чому я провинився.
У фахівців профільного департаменту дізнаємося, субсидія на неопалювальний період призначається громадянам із невеликими доходами, в яких відсутні борги за комірне. Недоплачених навіть 5 гривень уже позбавляє права на держдопомогу. Якщо в людини є борг за житлово-комунальні послуги, то він має бути погашений або має бути довідка з відповідної організації надавача послуг, що цей борг відсутній. Якщо є борг, вони сплачують і потім мають право на призначення субсидії. Саме так і вчинила Станіслава Вербіцька. Про те, що набіг борг, пенсіонерка навіть не знала. Проконсультувавшись, усі питання вирішила. Була субсидія на мусор, а була отак якось зараз, субсидію дали на мусор. А тоді сказали, що не було, треба було платити, я платила по 7 гривень, а треба було по 10, і там набилася заборгованість. І тоді вже субсидію не дали. Втім, наплив громадян у прозорому офісі не лише через питання боргові. З 1 липня розпочався прийом заяв на монетизацію невикористаної частини субсидій. Скористатись допомогою мають право громадяни, в яких станом на 1 травня поточного року було зекономлено 100 кубів газу та 135 кВт електроенергії. Людина звертається також до управління соціального захисту за місцем прописки, подає заяву, де вказано, скільки вона, на яку суму компенсації вона має право, подає при цьому рахунок, щоб перераховані кошти були, рахунок відділення банку, або також вона має право через Укрпочту, якщо немає відповідного рахунка. Станом на середину липня у Вінниці близько 30 тисяч субсидіантів мають борги та прийнято більш ніж 5 тисяч звернень із монетизації субсидій. Щодо останньої, заяви у відділенні прозорих офісів приймають до 1 вересня. Жданівська об'єднана територіальна громада за 2,5 мільйони гривень облаштувала, відповідно до нових вимог Державної служби з надзвичайних ситуацій, безпековий центр. В одному з приміщень розмістили пожежників, дільничного та фельдшера. Загалом створили 10 робочих місць. На урочистому відкритті цього об'єкта побувала і наша знімальна група. Люди зійшлися з усіх навколишніх сіл. Громада чекала на відкриття безпекового центру з нетерпінням, оскільки це перший знаковий проект об'єднаної територіальної громади. Як кажуть в народі, краще не користатися їхніми послугами, але для того, щоб бути впевненими і бути для спокою, хай це добре, що є такий центр, що він буде і що ця служба буде в нас працювати. Пожежники уже пройшли підготовку і мріють заступити на чергування. Все необхідне задля цього є. Ви можете тут виїжджати тільки на пожежі. На пожежі, гасіння пожеж, рятування людей, надзвичайні ситуації. Все зв'язано з Державною службою надзвичайних ситуацій. Те все саме виконує і місцева комунальна пожежна частина. Керівник громади запевняє, об'єднуватися потрібно хоча б заради реалізації таких потужних проєктів. Далі плани не менш грандіозні. Ми сьогодні проводимо анкетування серед населення. Як би люди хотіли бачити слабкі, пріоритети, сильні сторони, да, нашої громади? Що б люди хотіли бачити, що в першу чергу змінити, потрібно, да, зробити? Да. Ну, красною, як таке, червоною стрічкою вздовж оцих всіх побажань йдуть зараз в першу чергу дороги, вуличне освітлення і водогони. Уряд обіцяв об'єднаним громадам на будівництво безпекових центрів від 2 до 5 мільйонів гривень. Поки жодна рада цих коштів не отримала, тому все роблять самотужки. А МНСники обіцяють навчати та підключати до своїх систем. Ці центри безпеки, ці місцеві пожежні частини, вони будуть працювати, діяти паралельно з тими професійними частинами Державної служби з надзвичайних ситуацій, які є на сьогоднішній день. І це тільки покращить рівень безпеки людей. Крім того, в Києві вимагають створити карту, за якою чітко видно, де буде опорна школа, безпековий центр та під'їзні шляхи до цих об'єктів. Таким чином вдасться унеможливити розпорошення бюджетних коштів. Однак в регіоні з цим рішенням не поспішають. Один неправильний крок, він може слугувати тим, що завтра можуть прийняти інші концептуальні підходи на законодавчому рівні, і ми можемо спіткнутися з ситуацією, відповідно до якої нам треба буде щось ламати вже під нову нормативну правову базу. Ми можемо дискредитувати, власне, саму програму, пов'язану з реформою. Тепер громада самотужки фінансуватиме центр і дбатиме про його матеріальну базу. Наскільки це буде по кишені, покаже час. А зараз про інші новини коротко в інформаційному дайджесті.
Гучно з дискусіями, конструктивними рішеннями і непорозуміннями відбулася 23-я позачергова сесія обласної ради. Депутати перерозподілили 60 мільйонів гривень надбюджетних коштів, обрали заступників голови облради, збільшили депутатський фонд та внесли правки до окремих обласних програм. А ще сесійного дня звільняли та продовжували контракти з керівниками комунальних медичних установ. Під час сесії під стінами облради проходив мітинг автовласників під гаслом «Доступне авто кожному українцеві». Акцію організували представники громадських організацій «Автоєвросила» та «Дорожній контроль Європи». Пікетувальники вимагали від обласних обранців направити до Верховної Ради звернення щодо підтримки законопроєктів номер 5561 та 5562. Основні вимоги – розмитнення автомобілів за європейськими цінами, а також прирівнення прав українців до іноземців при користуванні автівками на іноземній реєстрації. Підбито підсумки обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Загальна кількість проєктів переможців – 236, з них 63 – екологічного спрямування, 173 – пов'язані з енергозбереженням у комунальних закладах, підтримкою людей з обмеженими фізичними можливостями, збереженням історико-культурної спадщини, розвитком спортивної та туристичної інфраструктури. З обласного бюджету на співфінансування проєктів розвитку територіальних громад Вінниччини виділено майже 23 мільйони гривень. Сума є рекордною за всю історію проведення конкурсу. Готуй сани влітку – ось основний принцип роботи житлово-комунальної та енергетичної галузей області. Про стан готовності Вінницького регіону до осінньо-зимового періоду доповідали очільники профільних відомств на колегії Департаменту ЖКГ, енергетики та інфраструктури. Серед пріоритетних завдань – ремонт доріг, підготовка і переоснащення на альтернативні види палива котелень та виконання програми «Питна вода». Вінниця обирає почесного громадянина міста. На це звання цьогоріч претендують прем'єр-міністр України і екс-мер Вінниці Володимир Гройсман. Співачка, фіналістка «Голос України» Інгрид Костенко, волонтерка, засновниця проєкту «Мальфар» Юлія Вочер та ще 11 достойників. Нинішнього року переможця вперше визначатиме не комісія мерії, а самі вінничани. Міська рада погодилася провести соціологічне опитування щодо кандидатури на звання почесного громадянина. У муніципалітеті обіцяють, виконком і сесія затвердить того, за кого городяни віддадуть більшість голосів. Це повинно бути по всім правилам соціологічних досліджень, з репрезентативною вибіркою, проведене дослідження, і тоді дійсно ми будемо мати думку громадян, яка буде об'єктивна. Ну, я, якщо інтернет-дослідження, ну, наприклад, то тоді зробити його дуже і дуже захищеним. В області реалізовують регіональну програму охорони навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Одним з її напрямів є відновлення природно-заповідного фонду. 2016-го були виконані роботи з розчищення, підсадження та здійснення благоустрою у П'ятничанському, Турбівському, Немирівському, Печерському, Антопільському, Спеченецькому, Смілгородському та Северинівському парках. На це було виділено понад 1,5 мільйона гривень. 2017-го роботи продовжились. У Вінниці 2 тижні безкоштовно відпочиватимуть діти зі сходу України. 45 хлопчиків та дівчаток із прифронтових територій набиратимуться сил на спортивно-оздоровчій базі «Колос». Ще одна мета, яку переслідували вінничани – відволікти маленьких донеччан від подій, що відбуваються в їхній місцевості. 11-річний Кирило Бочарников із Волновахи. У Вінниці вперше. Раніше у літніх таборах вже відпочивав. Щоправда, останні кілька років через неспокій на сході батьки побоювались відпускати сина самого на відпочинок. Втім, до Вінниці все ж відпустили. Мама спитала, будеш поїдеш у лагер. Я захотів з друзями поїхати, предложили і поїхав. З виду дуже красиво. Думаю, що мені сподобається. У Вінниці 4-й рік поспіль дітей зі сходу оздоровлюють коштом обласного бюджету. Цьогоріч приїхало 45 дітей з Волновахи та Новотроїцького Донецької області. У спортивно-оздоровчому таборі «Колос» малеча відпочиватиме протягом 14 днів. Це дітки, які, на жаль, сьогодні зазнають дуже такого важкого психологічного стану, бачать на свої очі той жах війни, який відбувається. Тому з ініціативи голови Вінницької обласної державної адміністрації ми приймаємо таких діток щороку близько 100 тисяч гривень. Ми витрачаємо на їх перебування тут. У таборі для дітлахів вже підготували насичену розважальну програму. Дуже багато конкурсів, квестів, флешмобів,
програм інтерактивні, конкурс «Міс і містер» табору «Колос». Це їм дуже подобається. Стартіна. У нас спортивний табір, тому перша половина дня в нас повністю присвячена спорту. Вінницькі відпочивальники гостинно зустрічають новачків, кажуть, раді приїзду однолітків, адже це нові знайомства. Тут часто приїжджають в останні роки діти з зон, ну, учасників АТО, зони бойових дій. Ми нормально з ними спілкуємось, бувають навіть такі, ну, друзі вже залишаються на роки. Зміна триватиме до 2 серпня. Також для маленьких гостей запланували низку екскурсій Вінницею, зокрема на шоколадну фабрику та на музичний фонтан. Сезон відпусток у розпалі. Вже більше місяця вінничани мають змогу подорожувати за кордон без оформлення віз. Обрати тур за смаком та по кишені охочим відпочити допомагають туристичні агентства. Що вони обіцяють і скільки коштуватиме омріяний відпочинок – дивіться далі. Минулої п'ятниці Христина повернулася з відпочинку. Літала до Чорногорії. Каже, аби правильно вибрати країну, звертається до туристичних агентств. Там пропонують вигідні умови, роблять хороші знижки і мають широкий асортимент. З ними можна забронювати квитки як в один, так і в інший бік. І навіть обрати місця для майбутніх екскурсій. Обично я путешествую з турагентствами, тому що це дуже удобно. Зарані все заплановано. Тобто ми приїжджаємо в определенний готель, вже знаємо місцевість, тому це дуже удобно і намного дешевле, ніж путешествувати одному. Останнім часом потрапити до туристичних агентств міста без черги практично неможливо. Вінничани масово вибираються на омріяний відпочинок. Єгипет, Туреччина, Іспанія – ось що вибирають найчастіше. Це малобюджетні пропозиції. Відпочити у будь-який із них коштує приблизно так само, як і в Україні. Працівники візового центру переконані, кількість відпочивальників збільшилась після прийняття безвізу. Зараз людям стало набагато проще збирати пакет документів, просто зробити біометричні паспорти, відправитись в будь-яку точку Європи повністю без лишніх затрат, крім там проживання та транспорту. Повноцінний відпочинок на тиждень обійдеться приблизно у 10-15 тисяч гривень. Крім надання консультацій про туристичні бази в агенціях, ще і бронюють готелі. Зазвичай умови проживання такі ж, як і обіцяли. Легко сейчас в наше время можно проверить, что это за отель по отзывам, по фотографиям в интернете, реалистичным достаточно. То есть, если даже не доверяете туроператору, то это все легко проверить и посмотреть. Дехто боїться їхати на відпочинок за кордон через мовний бар'єр. Фахівці з туризму наголошують, у кожній країні є україномовні бази. Крім того, менеджери з туризму переконують, своїх клієнтів супроводжують від початку подорожі і до кінця. Ми його повністю консультуємо, що, як, хто його зустрічить в аеропорту. Його доведуть до автобуса, буде російськомовний гід, довезуть до готелю, поселять його. Також буде представитель сидіти в готелі і точно так же назад. Хоча безвізовий режим вже діє, за статистикою, більшість вінничан все одно віддає перевагу відпочинку в Україні. Та для тих, хто все ж бажає побачити Європу, експерти радять не боятися. Необхідно мати бажання, гроші і пакет необхідних документів. 15 людей з інвалідністю до кінця цього року зможуть безкоштовно навчитись водити автомобіль. Перших 5 учасників проєкту вже познайомили з інструктором та спробували себе в ролі водія. Організували навчання Вінницький обласний автоучкомбінат та громадська організація «Паросток». Враження майбутніх водіїв – далі в сюжеті. 46-річний Віктор Радецький за кермом все життя. Після травми змушений їздити на ручному управлінні. Сьогодні на курси водіння привів дружину. Вона теж в мене інвалід першої групи на колясці, так само хоче їздити, ну, сам боюся вчити, але руля давав, їздила, ну, на механіці хтось дуже тяжко, буде пробувати на автоматі. Живемо в селі, ніяких транспортних услуг, нічого нету, а соціальне таксі вопроси наші не рішає. Після перших хвилин за кермом у пані Ольги лише позитивні емоції. Непривично, але, звісно, сподобалось. Навчусь, взагалі буду довольна. Для навчання на ручне управління переобладнали автомобіль «Мазда». Саме на цій автівці 2,5 місяці і буде практикуватися перша п'ятірка майбутніх водіїв. Основною ідеєю це є
відкриття більших можливостей і розширення послуг, які можуть отримати люди з інвалідністю на сьогодні. Тому що на сьогоднішній день це є дуже актуально. Ми повинні рушити всі рамки і стереотипи. Ми повинні розуміти, що всі ми настільки рівні, повинні забезпечені бути однаковими можливостями. Ідея навчити людей із порушенням опорно-рухового апарату АЗАМ водіння належить 23-річному Сергію Козаченку. Навчитись керувати автомобілем хлопець хотів уже давно. Всі хлопці якби мріють сісти за кермо, і я так само мріяв колись, і дуже хочу собі машину свою, і тому так. І взагалі це, коли в тебе є машина, ну ти стаєш більш незалежним. До кінця 2017 року людей з інвалідністю у Вінниці навчатимуть безкоштовно. А вже з наступного року водійське посвідчення дана категорія населення отримає за власний кошт. У Вінниці стартувала спеціальна олімпіада для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Проект проходить за підтримки Британської ради, реалізовується громадською організацією «Гармонія» та благодійним фондом «Розвиток». Мета – залучення особливих дітей до спорту. На відкриття олімпіади запросили 70 маленьких учасників. Їхні перші спортивні досягнення бачили наші кореспонденти. Світлана – мама 13-річного хлопчика з аутизмом. Залишити сина бодай на хвилину вона не може. Йому постійно потрібна допомога. Проекти, в яких беруть участь особливі діти, вважає вкрай необхідними. Адже тут її сину легше адаптуватися. Мають можливість поспілкуватися з такими дітьми, побути разом, які і вони. Тому що з звичайними дітьми це трохи, особливо для дітей з аутизмом, це проблема. Розважальні та спортивні естафети для особливих діток у Вінниці проходять не вперше. Організатори прагнуть залучати якомога більше учасників, мотивувати їх до перемог, кожна з яких для маленьких спортсменів на вагу золота. Проект «Спеціальна олімпіада» триватиме кілька місяців. Протягом цього періоду діти з особливими потребами братимуть участь у різних спортивних естафетах. Учасниками спеціальної олімпіади стають діти від 8 років. Втім, до естафет залучають і менших. За словами організаторів, така програма дуже корисна, адже відвідувати звичайні спортивні секції більшість із них можливості немає. Вони стають вже спортсменами спеціальної олімпіади, і ми вже зможемо їх возити на різні всеукраїнські змагання, міжнародні змагання. Проект «Маленькі спортсмени» підтримує і мерія. Навчально-спортивні тренування проходитимуть тричі на тиждень на базі загальноосвітньої школи номер 10. Підтримка міської влади буде в рамках цього проекту протягом 3 місяців. Ми плануємо проводити навчально-тренувальні процеси, а також навчально-тренувальні змагання серед діточок з особливими потребами на муніципальних дитячо-юнацьких спортивних майданчиках. Спеціальна олімпіада у Вінниці триватиме до листопада. Можливо, саме серед цих маленьких спортсменів – майбутні призери та переможці паралімпійських олімпіад. Гербу Вінницької області виповнилося 20 років. Це історичне рішення було прийняте обласною радою 18 липня 1997 року. Працювала над створенням символіки регіону спеціальна геральдична комісія. Зокрема, особливих зусиль доклали історики Юрій Савчук та Юрій Легун і художник Георгій Мельник. Україна державну символіку у сучасному вигляді надбала уже після прийняття незалежності. А з 1997 року законом про місцеве самоврядування дозволено мати власні символи областям, районам, містам і містечкам, селищам і селам. Тож, чимало громад засіли за вивчення своєї історії, аби якомога точніше передати її на власному гербі. Незалежність пробудила інтерес до символіки, до геральдики. Спочатку ми пам'ятаємо, приймався герб чи відновлювався герб загальноукраїнський, прапор загальноукраїнський. Все це викликало у багатьох людей зацікавлення до цієї теми. При обласній раді було утворено комісію, до якої увійшло 12 членів. Проте основний науковий кістяк склали всього троє – історики Юрій Савчук, який був членом Львівського геральдичного товариства, та Юрій Легун і художник Георгій Мельник. У 96-му році була створена геральдична комісія обласна, яка провела 4 засідання. І вона нам доручила створити герб області, бо до цього герба області не було.
В Геральдиці не буває випадковостей. Кожен символ, їхнє розміщення, колір несуть певну інформацію про територію, її населення, історичні трансформації, які відбувалися. Усе це передано і в гербі області. Він чотиридільний. І тут є така внутрішня якась логіка про те, що це різні етапи історичного існування наших чи належності наших земель до різних адміністративних таких одиниць. Ті етапи, коли ми були єдиним Поділлям в складі Подільської землі і Подільської губернії, вони відображені в формі сонця. Коли ми були Східним Поділлям або Братславщиною, ми маємо оцей хрест з півмісяцем, який є історичним символом Братславщини. Макет, який за 2 роки розробила геральдична комісія обласної ради, жодного зауваження у самоврядців не викликав, і ті затвердили його відповідним рішенням. В еталонному варіанті, без ніяких стилізацій і доповнень, невдовзі він буде відображений на грошових знаках. Герб Вінничини Національний банк України планує викарбувати на ювілейній монеті, приуроченій до 85-ї річниці утворення Вінницької області. В обіг 5-гривнева монета увійде уже в серпні цього року, проте розраховуватись нею не доведеться, адже це колекційний варіант. Придбати її можна буде у будь-якому відділенні банку за 40 гривень, а загальний тираж становитиме 35 тисяч штук. До слова, обласний герб молодший за міський, бо на рік головній емблемі Вінниці виповниться 25 років. В Україні набирають популярності літні фестивалі «Просто неба». І не абиякі, а з акцентом на еко. Саме такий музично-екологічний вирішили провести у рідному місті Бершечани. Про територію дійства, творчу атмосферу та активістів-діячів у наступному сюжеті. Місцина, яку в минулому році обрали для проведення Бершецького фестивалю, напрочуд гарна. Це острів, навкруги якого малюють небо, Берладинка і Дохна, притоки Південного Бугу. Територія відноситься до сусідньої громади села Флорино. Цей парк мав колосальну історію. Місцеві, вони пам'ятають ще ту історію, вони були на тих фестивалях, вони знають це місце особливе. І тому була прекрасна ідея відродити цей парк. Острів-парк доволі великий за площею і достатньо зелений. Відпочивати тут місцеві полюбляють. Відтак, організаторам фестивалю довелося докласти чимало зусиль, щоб підготувати територію до дійства. Долучались по суботам. Не одну суботу ми тут провели вручну, викорчовуючи, розчищаючи цей парк. За 2 дні екомузичний фестиваль зібрав десятки колоритних особистостей. 3 сцени – акустична, літературна та головна музична – виплескували барвами і мелодіями. Ми робимо перформанси. Дуже багато екологічних проблем. І ідея зробити екофестиваль із закликом, з наголосом на екологію – це дуже чудово. Фотоарт-простір, ярмарок, спортивний майданчик, дитяча ігрова та локація екосвідомості. І скрізь насичений графік. Завдяки цьому відвідувачі та гості Skyline могли взяти участь у різноманітних майстер-класах. У мене 6 діток. Ми сюди приїхали з села, тому що нас зацікавили, щоб провести час для того, щоб наші діти долучилися до того, що тут відбувається. Вони всі зацікавлені, їх звідти витягнути не можна. Велику увагу приділили підвищенню екологічної обізнаності. Були еко-квести, презентація проєктів «Життя в стилі еко, здорове харчування». Я тут і фотографую, і вчора проводила лекцію сміттєсортування. Насправді людей цікавить і болить ця тема. Перша назва фестивалю – «Обрій», але на 2-й рік до його підготовки долучилася бершацька молодь і з'явилася нова – «Skyline». Ми тут вчимось відповідальності, тому що ми відповідаємо за велику територію, за тих самих людей, які тут знаходимося, ми відповідаємо за свої локації, ми підвищуємо рівень своєї свідомості, ми знаємо, що таке дружба, тут дійсно заводяться дуже хороші відносини, саме дружні. Обидва дні фестиваль вирував до глибокої ночі, запалював серця, надихав, звеселяв, навчав, гуртував, знайомив і обіцяв повернутися наступного літа. Авіатанці, авіабої, спецефекти та фігури вищого пілотажу. У Вінниці відбувся чемпіонат з авіамоделювання. Винищувачі, бомбардувальники, транспортні та сучасні літаки, їхні мінікопії піднялись у небо області. На відкритий чемпіонат з авіабою з'їхались учасники з різних куточків України, а також з Білорусі та Молдови. Цьогоріч шанувальників радіокерованих моделей зібрала Вінниччина. 26-й відкритий чемпіонат серед копій та напівкопій проходив в нашому обласному центрі на Старому літовищі. Здавалося б, який це вид спорту? Так, дитяча забаганка.
дорослі чоловіки бавляться з радіомоделями. Втім, коли бачиш досконалу зборку моделей, коли бачиш координацію та чіткість рухів спортсменів, зовсім інше враження. Більше 30 спортсменів з України, Білорусі та Молдови зібралися на колишньому літовищі старого аеропорта Вінниці. Окрім спортивної програми, на глядачів чекало захоплююче авіашоу. За словами учасника змагань вінничанина Олександра Якимчука, такого в реальному житті зі справжніми літаками не побачити. Тут отримання удовольствия совершенно не такое, как вы сидите в самолете. Потому что эти самолеты можно перегружать и делать такие фигуры, которые реальные самолеты этого сделать не могут. Вы физически это просто не сделаете. Глядачі авіашоу мали можливість побачити і повітряний бій, і політ у режимі 3D, коли моделі літаків виконують фігури вищого пілотажу під музику. І, звичайно, оцінити вправність пілотів. Рівень майстерства пілотів, як і рівень техніки, росте неумолимо від року в рік. К сожалению, мало внимания уделяется со стороны государства и не поддерживается это. Если бы поддержка от государства была, это бы росло вообще семимильными шагами. Потому что в мире есть такие достижения, что умом понять это уже сложно. Втім, це не лише видовищне дійство. Цей вид спорту має і прикладне значення, особливо в умовах неоголошеної війни. Это те же самые беспилотники, которые поначалу в нашей стране очень хромали. И сегодня очень много авиамоделистов, с помощью волонтеров заняли эту нишу и двинули на нашем фронте эту тему значительно далеко вперед. Подібний чемпіонат для Вінниччини може стати взагалі останнім, адже на території літовища планують розташувати технопарк. Втім, пілоти кажуть, що вихід можна знайти з будь-якої ситуації і вже шукають місце для проведення змагань та тренувальних зборів. З 15 липня на Вінниччині триває експедиція Поділлям у рамках суспільно-культурного проєкту «Українер». Учасники заходу прагнуть відкрити невідомі до цього місця країни. Новий медіапроєкт має на меті шляхом ретельних досліджень зрозуміти і сформулювати те, ким ми є. «Українер» про географію людей. Що ж досліджують на Поділлі? Дивіться далі. «Українер» – новий медіапроект, який шляхом ретельних досліджень має на меті показати невідому та колоритну Україну. Вінничанам команда розповіла про те, що їм вже вдалося відкрити, об'їхавши 6 регіонів нашої країни. Проект є унікальний, практик таких в Україні раніше не проводилося. І сама ідея класна, спосіб її реалізації суперовий, якісний. І це, ну, мабуть, це той продукт, який є зараз затребуваним, який є на часі актуальним. Я вражена презентацією, рада спілкуванню. Ми думаємо, що ми знаємо Україну, але насправді це не так. Ми живемо, наприклад, я живу в Вінниці, але я дуже мало знаю про схід і про захід. Навіть про Поділля своє мало знаю. Поки що експедиція Поділлям включає 24 населених пункти. Хоча мандрівка Вінниччиною тільки розпочалась, герої вже здивували організаторів. Відкриттям для мене були трюфелі, які збирають під Вінницею. Допомагають команді віднайти цікаві історії звичайні українці. Серед вінничан теж є охочі зайнятися сторітелінгом. Ми, історики, беремо участь в експедиціях археологічних. Ну, а тут ще трошки цікавіша, живіша історія, тому так, залюбки приєдналися би. Учасники проєкту завітали до Вінниччини, аби завершити цикл про вузькоколійки. В Україні їх всього три. Закарпатську і Поліську вже дослідили. Настала черга Подільської. Ми хочемо зробити про це цикл історії, бо вузькоколійки серед іноземців дуже популярні. Наразі в проєкті задіяно близько 150 волонтерів, а матеріали «Українер» вже перекладено на 6 мов. У результаті експедиції світ побачить документальний фільм про Україну, де 16 героїв розкажуть про свої регіони. Це місце оповите легендами та містикою. А серед істориків і досі точиться чимало пересудів, з'являються нові гіпотези, спростовуються міфи. Ставка Гітлера «Вервольф», що під Вінницею, призначалася для керування військовими діями на Східному фронті у роки Другої світової. Назва змінювалася тричі. На початку будівництва – Дубовий гай, потім – Перевертень, а остаточна – Озброєний вовк. Спорудження було розпочато влітку 41-го року. Відтоді минуло 75 років. Який вигляд має це місце сьогодні – дивіться далі. Мікеле в Україні не вперше, та про те, що Гітлер тут бував та ще й будував бомбосховище, не знав. Заінтригований розповідями українських друзів, відклав усі справи, аби особисто побачити «Вервольф». Я думаю, це важливо не забувати історію, а вчитися на її помилках. Я народився в 70-х, і для мене це нагода побачити історію з іншої сторони. Це демонстрація наступним поколінням, що може статися, якщо допустити війну.
Місце побудоване на кістках, так свідчать старожили. Окупанти використовували рабську працю радянських військовополонених і місцевих жителів. Лише за приблизними підрахунками загинуло до 15 тисяч осіб. В Вінниці був концентраційний табір потужний. Військовополонених возили з цього концтабору і там вони працювали. Ну, знесилених або тих порушників розстрілювали, кидали в силосну яму. Гітлер був у Вервольфі тричі. За свідченнями істориків, на жодній з інших ставок фюрер не провів стільки часу. Кажуть, саме тут він прийняв рішення про наступ на Сталінград. Є підрахунок, загалом був 118 днів. Він приймав безпосереднє рішення, планував наступ і на Сталінград, планував наступ і на Кавказ. Вервольф за 8 кілометрів від Вінниці на ділянці лісу завдовжки приблизно 2,5 кілометрів. Наземну частину у часи війни складали 81 дерев'яний будинок, підземну – 3 залізобетонних бомбосховища. Товщина стін становила 2,5 метри. Це ми бачимо частину стіни, яка відлетіла від фундаменту на висоту 60 метрів. Люди, всі, хто сюди приїжджають, вони дивляться на оці руїни. І вони розуміють, яка була міць, і оцю міць було подолано. У березні 1944 року усі споруди Вервольфу були підірвані та спалені. Для цього використали авіабомби. Заряд заклали всередину, тому що зробити це з повітря практично було неможливо. У такому стані вони знаходяться і 75 років потому. Сьогодні тут діє історико-меморіальний комплекс. Інформацію про Вервольф збирали в архівах спецслужб України. Знайшлося аж 11 томів. Трофейні документи відшукали і в російському військовому сховищі. Ще 40 світлин передали з архівів Німеччини та США. Ось так крупинками і вималювалася теперішня інформаційна картина для туриста. На базі цієї інформації створена екскурсія, створена експозиція, по території прокладений екскурсійний маршрут, на якому встановлено 17 двомовних стендів з фотографіями, схемами, з картами. За рік до нас приїжджає близько 30 тисяч. Ми мільйон заробили за оцих 6 років, що ми працюємо. Чимало ведеться розмови суперечок, що ж там під землею. Останні дослідження проводились 89-го року. Результати засвідчили наявність в окремих місцях пустот. Чимало документів і досі засекречено, а відтак ворушити Вервольф більшість експертів просто не радять. Ця містина неохоче розкриває таємниці. Це була остання інформація «Панорами тижня». Насолоджуйтесь літом та будьте здорові. Зустрінемось в ефірі рівно за 7 днів. На все добре.